Найцікавіше в біографії Пінзеля є те, що ми про неї нічого не знаємо. Тобто невідомо, звідки раптом появився на початку 18 століття чоловік, який почав робити одразу скульптуру, яка просто вибухнула. Очевидно, що десь він вчився. Де? Велике запитання. Відповідь, якусь підказку може дати те, що він завжди працював у зв'язці з Бернардо Меретіном, чи Бернардо Меретіні, друга якби версія в документах його прізвища. Людина, яка була на німецько-італійському порубіжжі народжена. Після того працював тут, будував дуже багато речей, в тому числі собор Святого Юра, чи костьолу Годовиці. А оскільки вони працювали завжди в такому тандемі, то можна підозрювати те, що вони, очевидно, були або земляками, або десь разом вчилися. Бернард Меретін робив архітектуру, а Пінзель робив обставу. Є питання щодо його прізвища. Пінзель, якесь воно занадто, умовно кажучи, штучне. Можливо, є якась таємниця в його минулому. Тобто людина могла вмотивовано приховувати своє походження. Вмотивовано чому? Або він був, ну скажімо так, релігійний дисидент. Не забуваємо, що він працював в часи контрреформації, коли католицька церква оновлювалася, очищувалася, але оновлення, очищення мало і свої позитивні, безсумнівно, елементи, але мало і такі елементи, які були застрашливі, в тому числі інквізиція. І дуже багато митців, котрі якимось чином мали проблеми з церквою, наприклад, Карабаджо де Мерізі, вони тікали із Риму від того і покари, яку на них міг накласти, чи папа, чи якісь влади. Ця традиція була не нова в нашому регіоні. Свого часу, ще майже за 100 років до цього, Калімах, відомий ренесансний і письменник, і діяч, так само мав проблеми із законом у Римі і втік на околицю світу, римо-католицького світу. Можливо, це і пояснює якоюсь мірою те, чому він так, скажімо, делікатно не афішував своє минуле. Далі біографія якби відкрита від приблизно 20-го до часу його смерті. Ми в його біографії опираємося буквально на кілька тих реперних точок, на ті роботи, які він здійснював. Працював він не тільки в трьох галицьких теперішніх областях, тобто Львівській, Тернопільській і Івано-Франківській, сучасних областях. Чому він не виходив за цей ареал? Теж є складним запитанням. І в цьому контексті мені здається, що в принципі, перед нами більше майбутнього, ніж минулого. За великим рахунком, ще мало хто, а практично ніхто, не працював з архівами в контексті пошуку того минулого. Яке можна шукати, ще раз кажу, чи десь в районі озера Комо в Північній Італії, чи можна шукати в Богемії, Чехії сучасній, чи шукати в Баварії, в Німеччині. Певні сліди і там можна знайти, чи стилістичні, чи навіть документальні. Але працювати з архівами – це ще перед нами. По-перше, потрібно усвідомити масштаб явища. В пізньо-бароковій скульптурі, в сенсі експресивності, в сенсі якості виконаних робіт рівного Пінзелю практично у загальноєвропейському контексті немає. Якщо говоримо про барокко, особливо пізнє барокко, то він абсолютно чітко вбудовується в ряд Ель Греко, до речі, теж людина із такого грецько-православно-римо-католицько-іспанського порубіжжя, як і Пінзель, Сурбаран чи той же Жорж де Латурко, картина котрого є чи не найбільшим набутком Львівської національної галереї мистецтв поруч із Пінзелем.
Пінзель був відкритий. Відкритий і на те, щоб працювати в греко-католицьких храмах, тобто у храмах східної традиції, в римо-католицьких храмах. І це, напевно, щось говорить про те, що він все ж таки, можливо, був людиною набагато дальшою звідси, ніж ми собі можемо це уявити. Тому що для італійця чи для баварця оці наші греко-римо-католицькі стосунки не такі актуальні. І він може спокійно увійти в цю цілу ситуацію. Але це все не більше, ніж домисли, звичайно. Пошук документів може показати нам більше. Але з іншої сторони, якщо ми вже дивимося з нашої теперішньої перспективи, то після тих національних відроджень, після того, як вода і олія розділилися, то дуже часто є така дитяча забавка перетягування. Це ж він польський, чи це ж він український, чи це ж він якийсь там, я не знаю, італійський чи австрійський. В цьому контексті нам треба давно вже перейти, особливо, що стосується 18 століття чи подальших тих століть, від логіки або-або, або українець, або поляк, до логіки і-і. І належить українській, і належить польській, безсумнівно, культурі. Це буде більше відповідати правді середини 18 століття. Але ці скульптури, ви знаєте, вони мають своє життя після Пінзеля. От за моєю спиною є скульптури, які, очевидно, мали по собі покриття левкасове. Вони його втратили. Так само, як втратили кольорове забарвлення, наприклад, Венера Мілоська чи всі ця грецька скульптура. Греки її бачили інакше. Але ми, якщо б ми собі зараз уявили, що грубим якимось квачем розмалювати Венеру Мілоську в якийсь тілесний колір, ну це би нам виглядало профанацією. Тобто оце дерево, оце оголене дерево і це оголене дерево після того, як воно втратило левкас, воно набуває нових художніх якостей. І в цьому контексті вони мені ці картини, які вже почали жити самостійним від Пінзеля життям, набагато цікавіші і набагато живіші, мало того, експресія цього голого дерева, оголеного дерева, є набагато переконливішою. Ну, напевно, одною з найбільш динамічних в цьому контексті фігур є фігура ангела, який от майже в такому польоті перебуває. Пінзель вже ввійшов в найвищий канон європейського мистецтва. Ну, ще, напевно, кілька десятиріч назад, насправді, важко було уявити, що десь може бути такий феномен загальноєвропейського масштабу, як творчість Пінзеля. Зараз цей етап перейдено. Його переходилося в кілька, так би мовити, стадій. Після тих виставок, які відбулися в Луврі чи у Відні в Бельведері, у Луврі у Парижі. Минулого року відбулася виставка частини, невеликої частини його робіт у Антверпені в Бельгії. Буквально зараз Пінзель експонується в Прадо в Мілані. В лінійці «Ель Греко», «Сурбаран», «Пінзель», ну, вершини барокового мистецтва. Інше питання, що його потрібно реставровувати, його потрібно зберегти. То найважливіше зараз зберегти те, що, безсумнівно, залишилося. Ми маємо зараз переговори з музеєм Гетті, з Метрополітен-музеєм, з тим, щоб вони не тільки зробили виставку Пінзеля, але разом з тим допомогли нам трішки із консервацією чи із реставрацією цих скульптур. Але якоюсь мірою нам в цьому сенсі може бути помічні нові технології. З представленням в електронному вигляді цих робіт це відкриває нове поле, бо не завжди потрібно вести дерево, котре крихке, котре розсипається, інколи можна в якомусь моменті представити цю скульптуру в
віртуальному вираженні чи віртуальному просторі. Це те, що є новим, і те, що ми повинні зробити.